Відпустити дітей у школу чи навчатись онлайн? Над цим питанням напередодні нового навчального року ламають голови батьки в Кропивницькому. Обрати формат навчання керівництво шкіл запропонувало їм самостійно. На вибір – очна освіта, дистанційка, змішана форма та екстернат. До якої форми батьки схиляються більше, Володимир Іванченко розкаже. Синоніми до слова «гарний». Привабливий, опрятний. Красивий. Матвій разом із мамою повторює домашнє завдання, яке виконав на канікулах. 1 вересня хлопчик перейде в 6 клас. Я дуже скучу за школою, за друзями, тому що ми, коли почалася війна, на дистанційці, і до цього були на дистанційці, то я друзів вже давно не бачив. Втім, з нового навчального року за шкільну парту Матвій навряд чи повернеться. Категорично проти батьки. Остерігаються, що школа, в якій навчається син, може стати мішенню для окупантів. І дуже хвилюються за безпеку дитини. Особливо після нещодавніх прильотів по місту. Якщо війна, то якось зі школою трошки лячно дітей туди, і ми всі не зможемо проконтролювати. Якщо буде якийсь прильот, всі ринуться, кидаться, шукати дітей, і діти як себе будуть поводити? Ні. Я проти, щоб вони йшли до школи поки що. Іншої думки пані Валентина. Мама десятикласника Максима хоче, щоб, незважаючи на війну, син здобував освіту офлайн. У березні через вторгнення рашистів була вимушена вивезти дитину в Польщу, і 3 місяці син навчався дистанційно. Такий формат, за словами мами, себе не виправдав, адже оцінки погіршилися. Та й далеко не всі предмети без пояснень вчителя зрозумілі. Друге півріччя минулого року показало, що дистанційна форма не для всіх дітей підходить. Тому що можна колись проспати, колись не включити, колись щось не зробити, колись лишній раз вчитель не перегляне виконане завдання, тому що є інші класи, навантаження вчителя теж найбільше виникає в цей період. Але батьків, які підтримують саме очне навчання в гімназії, де навчається Максим, мало. Це засвідчили результати опитування, яке провели під час батьківських зборів. Якщо взяти очну форму навчання, тобто офлайн, маємо цифру 76. За змішаною формою обрали 216 батьків. І за дистанційною 540 батьків. Керівництво гімназії пояснює, дистанційну форму навчання батьки обирають, бо сумніваються, що шкільні укриття надійні. Щоб розвіяти батьківський скепсис, адміністрація організувала їм оглядини у сховище. Укриття облаштували в підвалі, де до недавніх пір був магазин із канцтоварами. Тут 2 невеликих приміщення, де можна перечекати повітряну тривогу. Їх укомплектували стільцями, вікна заклали мішками з піском. Всередині є санвузол. Також про всяк випадок зробили запаси питної та технічної води. Ще в підвалі під'єднали Wi-Fi та стаціонарний телефон для виклику екстрених служб, а голі стіни розфарбували малюнками, які заспокоюватимуть малечу. Укриття розраховане на 50 місць, тож дирекція визнає, розмістити в ньому всіх учнів одночасно ніяк не вийде. Ми не зможемо забезпечити офлайн навчання при всьому своєму бажанні, тому що ризики дуже високі. Одні тільки дітки, першокласники і п'ятикласники, ми будемо їх виводити по змінам не більше ніж на 3-3,5 години і одночасно 50 чоловік. Тобто це 2 класи. З майже 40 шкіл у Кропивницькому розпочати навчальний рік в очній формі готові тільки 4, доповіли в управлінні освіти. Решта збираються навчати дітей дистанційно або в змішаному форматі. Зважаючи на велику кількість охочих вчитися вдома, у місті створять спеціальні дистанційні класи. Сформують їх у 2 школах, які спеціалізуються на дистанційці. Переводити дітей туди батьки зможуть за бажанням, якщо їхня школа раптом не зможе організувати заняття онлайн. Зараз обмеження по кількості учнів в класах немає. Тобто, якщо буде, наприклад, 10 бажаючих, то ми будемо відкривати клас. Якщо їх буде 40, то це також буде один клас. Якщо буде більше, будемо розглядати, що на паралелі таких класів буде більше. Ніхто нікому нав'язувати очне навчання не буде. За якою формою навчатися, школи остаточно визначаться на педрадах до 31 серпня. В управлінні освіти також попередили. У випадку загострення бойових дій у місті, всі навчальні заклади одразу переведуть на дистанційку. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».